Доброго дня, друзі! Для багатьох вже не є секретом, щоб мотоблок працював із вібраційною картофелекопалкою, необхідна швидкість мотоблока в межах 1-1,5 км в годину, в залежності від ґрунту. А щоб зменшити швидкість мотоблоку, от і прийшлось мені до основного шківа редуктора діаметром 125 мм додати ще один синій шків картофелекопалки діаметром значно більший 250 мм, який вже давно не використовую. Відповідно, оберти на редукторі і швидкість мотоблока будуть в два рази менші. В той же час мотоблок DTZ-470BN вже має першу понижену передачу. До речі, тестування на швидкість цього мотоблока на штатних колесах діаметром всього 40 см проводив в попередньому сезоні. І при обертах двигуна 2200 обертів на хвилину швидкість мотоблока на першій передачі становила 1,38 км на годину. Здавалось, непогано, для картофелекопалки підійде. Але для кращого щеплення мотоблока з поверхнею та збільшення кліренсу кращим варіантом буде, якщо цей мотоблок встановити шини типу фермер діаметром біля 60 см. Але при цьому, друзі, і швидкість мотоблока збільшиться в 1,5 рази. І буде в межах уже 2 км на годину, а це вже для вібраційної картофелекопалки забагато. А от з таким простим ремінним редуктором швидкість мотоблока навіть на великих шинах буде в межах 1 км на годину. Оце вже є супер. Але не у всіх є подібні шківи від картофелекопалки. А от шків від компресора автомобіля ЗІЛ діаметром від 200 мм до 250 в об'явах на OLX достатньо, і ціна їх не дуже дорога, від 150 до 400 гривень. Такий шків теж можна з легкістю з'єднати і може він працювати на постійній основі. Але про це вже буде в наступних відео. Але є ще можливість зменшити швидкість мотоблока шляхом зменшення діаметра шкива на двигуні, замінивши оригінальний шків діаметром 80 мм на шків діаметром 63 мм із конусною втулкою. До речі, такий шків я встановлював і на мотоблок Нева, і на гібридний мотоблок. Останнім часом я вже, мабуть, років 3-4 користуюся от шківами такого плану. Це шків із конусною втулкою. Шківи досить, як кажуть, якісні, зроблені як по європейським або, не знаю, міжнародним стандартам. Ну, щоб ви подивилися, от, мабуть, не кожен шків зроблений баланс. Бачите, тут баланс є, тут він є, то теж баланс висвітлений, отвір. Тут ідеально видно баланс у цьому шківу. І чим вони зручні? Вони дуже легко фіксуються у різному положенні на валу двигуна. І таким чином, ну, я просто від нього балдію. І що цікаво, що, наприклад, на один шків можна одягати різні ці конусні втулки. І таким чином можна ставити на різні вали. Зафіксуються вони за допомогою двох винтів, оцих один-другий. І при розпресовці, при знятті цього шківа, один із викручуються ці два гвинтики, а вкручується один, і таким чином цей гвинт уже один працює в якості знімання, тобто допомагає виштовхувати оцю конусну втулку. Значить, от такі шківи, друзі. І що цікаво, вічно всі говорять, ну ж там, давай замірюємо, який шків там. Ну, от, починаєш міряти, дивишся, там шків, от, в даному випадку тут, і скільки тут, 106-107 мм, да? Але коли дивишся на характеристики цього шківа, тут лазером воно набито, то цей шків, друзі, діаметром не 106, не 107, а 100 міліметровий. Тобто 100 міліметрів для профіля Б. От як воно одівається. От я взяв ремень профіля Б, одіваємо на цей шків, і ви бачите, яким чином одівається цей ремень. Тобто ще десь міліметрів півтора, мабуть, сам ремень виходить за межі цього шківа. Але цей шків рахується іменно діаметром 100 мм. Чому так?
Тому що у шківа є робоча поверхність, і вона заміряється. І іменно не по довжині, не по діаметру наружного корда самого ремня, а по там, де проходить оцей корд. Тобто, якщо ми сюди вложимо корд всередину, навіть ще може нижче, ніж корд, мабуть, десь на краю корда, от в цьому місці, якраз і цей буде робочий діаметр цього шківа. Тобто, таким чином. І також таким же чином, от якщо ми візьмемо зараз шків, у мене є тут діаметром, це на профіль А, діаметром він йде 3, як кажуть, СПА, 71 мм на 3 ремні і ремні. І його діаметр теж буде не 71 мм, а 77 мм. А хоча на ньому лазером вигравлено 71 мм. Тобто таким чином підбираються і розраховуються і діаметри шківів. А щоб картофелокопалка добре працювала, крім мінімальної швидкості мотоблоку, необхідно ще, щоб його оберти були на картофелокопалці в межах 450-500 обертів на хвилину. Таке тестування я проводив ще в попередні роки. Таким чином, встановивши ще один жовтий шків, він теж йшов колись в комплекті до картофелокопалки діаметром 140 мм, який, до речі, став в одній площині із шківом картофелокопалки. І при оберті двигуна десь в межах 2000-2200 обертів на хвилину і діаметрі шківа на двигуні 80 мм, то я думаю, що отримаємо якраз оберти на редукторі мотоблока в межах 640-700 обертів на хвилину, а на картофелокопалці будуть відповідно оберти 450-490 обертів на хвилину. Як кажуть, краще не придумаєш. Це якраз ті оберти, які будуть найкраще копати картоплю, як кажуть, на любій землі. Так що, друзі, теоретично всі розрахунки проведені, що-то практично вже зроблено, але залишилось з'єднати картофелокопалку з цим мотоблоком, малюком і провести випробування. Але як вона буде працювати, можна буде дізнатись під час збору врожаю картоплі. А кому відео було корисним, оцініть його, підписуємося на канал та натискаємо на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. В тому числі і про випробування картофелокопалки з мотоблоком ДТЗ. Сезон тільки починається. У кого будуть пропозиції, запитання, пишіть в коментарях. Стараюсь надавати завжди обґрунтовану відповідь. Друзі, всім миру, здоров'я, добра. До побачення і до зустрічі на каналі.